В Україні розпочалась реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. На Миколаївщині співробітники Укртрансбезпеки разом з поліцією відновили цілодобові чергування на автошляхах області. Добрий день! На годиннику 13.30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернєвська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. П'ятого лютого розпочинається реєстрація участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Особи, які здобувають повну загальну середню освіту у цьому навчальному році та складають державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання, матимуть можливість зареєструватися на тестування до 18 березня. Випускники минулих років можуть зареєструватися на ЗНО до 25 березня 2019 року. Цього року зовнішнє незалежне оцінювання складатимуть учні 11-х класів, а також студенти закладів вищої та професійної освіти. Випускникам 11 класів буде необхідно скласти шкільні іспити у формі ЗНО з трьох навчальних предметів – українська мова та література, математика або історія України і один предмет за вибором учня. Студенти закладів вищої та професійної освіти складатимуть ДПА у формі ЗНО тільки з двох предметів – української мови та на вибір математики або історії України. Учні, які планують вступати до закладів вищої освіти, матимуть можливість пройти тестування щонайбільше з 4 навчальних предметів. Загалом оцінюватимуться знання з 11 навчальних предметів. В Українському центрі оцінювання якості освіти очікують, що цього року участь у тестуванні візьмуть понад 330 тисяч учасників. Аби взяти участь у ЗНО, необхідно зібрати відповідний пакет документів та надіслати на адресу свого навчального закладу або регіонального центру оцінювання якості освіти. На Миколаївщині співробітники Укртрансбезпеки разом з поліцією відновили цілодобові чергування на автошляхах області. Задача – виявити та притягнути до відповідальності водіїв, які перевантажують свої вантажівки. Дорога Н-24 – Благовіщенське, Миколаїв. Чергування почалось з 9-ї години. Зважують не всі вантажівки. Для виявлення порушень іноді достатньо подивитись документи на вантаж, говорять поліцейські. Одна постанова була за перевантаження. Водій вантажного самоскида рухався з перевантаженням 2 тонни, тобто ж 42 тонни при дозволеній фактичній масі 40 тонн. На нього була винесена нашим екіпажем постанова за частиною за статтею 132.1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, штраф 510 гривень. В поліції штраф регламентований. В Укртрансбезпеці його вираховують за спеціальною формулою. Нараховують у євро. Суми від 20 до кількох тисяч євро. Згідно програми вбивається, маршрут вбивається, вичисляється, скільки він проїхав по маршруту, кілометраж. Програма вичисляє, який він наніс ущерб даному покриттю, і потім видає там суму штрафу, яку він наніс за оцей відрізок, який він проїхав по маршруту даному покриттю, даної дорозі. Водії, які знають про перевищення ваги перед габаритно-вантажними комплексами, зупиняються на узбіччі. Тому поки вантажівку не загонять на ваги, виявити, чи є порушення, практично неможливо. Доброго дня! Управління Укртрансбезпеки Миколаївської області. Що стоїмо, що не їдемо? На оптиці. А, соблюдаєте режим? Я просто що устали, додягаємося. Розуміло. Що стосовно автомобілів, які ми бачили, які стоять на обочині, і представляється тим, що вони зупинилися по будь-яким причинам, ці люди вже потенціально знають про те, що вони порушують вагові норми, і для цього вони стоять на обочині для відстою і чекають до того, коли зніметься дежурна машина з ваговим комплексом. Нагадаємо, обмеження для вантажівок – 40 тонн. Це разом з вагою транспортного засобу. Для контейнеровозів забороняється перевищувати позначку – 45 тонн. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
До порядку денного, що має розглянути сесія Миколаївської обласної ради сьогодні, 5 лютого, внесено питання про перелік об'єктів обласної комунальної власності, які планують приватизувати у 2019 році. Серед цих об'єктів будівля розташована у Миколаєві за адресою вулиця Нікольська, 44 та 46, яка стала причиною конфлікту між колективами двох засобів масової інформації та обласною владою. Докладніше в сюжеті Федора Бондаря. Сьогодні на засіданні профільної комісії облради з питань житлово-комунального господарства, регулювання комунальної власності, приватизації та капітального будівництва говорили про можливість приватизації будівлі. Заступник голови комісії Ігор Івануна висловився проти винесення питання на сесію, а заступник голови облдержадміністрації Олександр Кушнір навів аргументи за продаж. Чи готові ми при тих потребах, які у нас зараз існують в різних галузях, віддати більше 60 мільйонів відремонтувати будівлю, яка не буде приносити ніякого зиску, кроме зовнішнього, чи ми можемо поставити на аукціон, який прийнятий по новій процедурі закриті, де прийде людина, відремонтує будівлю, збереже зовнішній вигляд її, і нехай вона для неї функціонує. Якщо ми зараз її залишимо на рік, за два, вона далі розвалиться, вона аварійна. Що стосується законодавства, яке ви кажете, що повітному прибудження, рідне прибудження не має права отримати, тому що чинним законом, не договором, а законом було написано, що площі, які їм були виділені, вони мали право отримати. Їм площі не були виділені, вони пробували звертатися в суд, і суд їм це все роз'яснив. Заступник головного редактора газети «Рідне Прибужжя» Андрій Тюрін в телефонній розмові повідомив журналістам Суспільного, що після їх звернення до суду щодо дії облдержадміністрації жодного судового засідання поки що не відбулося. У цьому приміщенні досі працювали колективи двох засобів масової інформації – обласної комунальної газети «Рідне Прибужжя» та Центру журналістських розслідувань. Восени 2018 року їх представники заявили про вимогу від обласної влади про виселення. 7 листопада провели спільну прес-конференцію. 5 місяців ми чекали відповіді на свої листи про те, щоб передати нам засновницькі права. До сих пір немає цього. 5 місяців ми чекали на укладання оренди. Цього немає. Будівля 5 місяців була без балансу утримувача. Вимогу закону щодо права редакції на оренду за пільговою ціною приміщення, в якому працювали раніше, начальниця управління з питань майна комунальної власності області Ольга Відіна прокоментувала так. По-перше, які приміщення? Які приміщення? На той час у них на балансі було 2000 квадратних метрів. І в суді вони заявляють про ці 2000 квадратних метрів. Дати всі 2000 квадратних метрів чи менш площу, тому тут, отут, от незгоджений дій. Вони були, повинні були узгодити з адміністрацією або з совітом площі, які вони хочуть займати. Це по-перше, до того, як вони стали частним підприємством. Обидва ЗМІ звернулися до суду щодо дії облдержадміністрації. Газета має законне право продовжити працювати у цьому приміщенні, а Центр журналістських розслідувань – тому, що не був своєчасно попереджений про намір не продовжувати йому термін оренди. Запит від Департаменту економічного розвитку та регіональної політики щодо можливості приватизації пам'ятки архітектури, якою є будівля на Нікольській 44-46, надійшов до Управління культури, національностей та релігії облдержадміністрації, котре в тому числі опікується об'єктами культурної спадщини, 25 січня цього року, повідомила Лариса Поддубна, заступниця начальника управління. Відповідно до статті 17 Закону України про охорону культурної спадщини, будь-яка пам'ятка, крім пам'яток археології, може перебувати у державній, комунальній або приватній власності. Тобто приватизація пам'ятки архітектури можлива. Про особливі умови приватизації пам'яток архітектури говорить юристка Ольга Савицька. Якщо сьогодні продають об'єкт культурної спадщини, то покупець повинен розуміти, що йому потрібно буде укладати не лише договор купівлі-продажу, а після оформлення цього договору йому необхідно буде укласти договір на охорону культурної спадщини цього об'єкту з відповідним органом культурної спадщини або міським, або обласним. І відповідно він повинен розуміти, що будь-які реконструкції, переобладнання в цьому об'єкт він може робити лише з дозволу відповідного органу охорони культурної спадщини. Більшість постійних депутатських комісій обласної ради підтримали винесення на розгляд сесії 5 лютого питання про приватизацію цієї будівлі.
Федір Бондар, Анета Рашевська, Валентина Гурова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Засідання сесії Миколаївської обласної ради ще триває. Питання щодо будівлі на вулиці Нікольська, 44-46, поки не розглянуто. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» припинив співробітництво з «Півзахисником». Про це повідомили у прес-службі «Корабелів». Команду залишив Вадим Петров, 23-річний гравець. У цьому сезоні провів одну гру за основну команду. У складі МФК «Миколаїв-2» Петров зіграв 5 поєдинків та забив один м'яч. Нагадаємо, взимку команду також залишили голкіпер Єгор Попович, захисники Станіслав Чучман і Андрій Гурський, півзахисники Іван Антонюк, Тимофій Брищук та Микита Шарабура. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!